Бачите, в Іспанії я тут сижу, дивлюся Павла Гайнижника, який виступає, самого більшого, можна, спеціаліста українства. А в Іспанії, як ви бачите, у маленькому селі, на, може на 1000, може на 1500 чоловік, на церкві співають національні пісні. Хотілося б бачити наші українські села в такому вигляді. От. І повідомляють, що завтра о 10 і о 4 годині вечору, о 10 ранку, буде автобус, на якому люди поїдуть голосувати. Це Фесадер. А то до Слюжбесінос, це доводиться до відома всіх сусідів, що пройде автобус о 10-4 годині вечора, для того, щоб могли використовувати ті, хто бажають голосувати. От так живе іспанське село, тихенько. З квітами, гарно, і такі краєвиди відкриваються у вашого лікаря в Іспанії з вікна. Шкода, що вже немає вати. Ну що, треба буде піднімати фільм до Ютубу, для того, щоб служив народу України, як служить Павло Гайнижник і козак Юрко. Слава Україні! Банду Порошенка геть. Всі підписуємося на сторінку в Фейсбуці, яка так і називається. Банду Порошенка геть.